Це робота площею 5 квадратних метрів. Тетяна Байдюк зобразила Венецію. Малюнок зробила протягом одного дня. Художниця наносить лак, щоб робота зберігалася довше. Мені подобається моментами рисувати іменно Венецію. Мені подобається малювати Венецію. Вона романтична завжди. Знову ж, історія, не наше буття. Це абсолютно все інше. Більш застаріве, більш цікаве і, скажімо так, історичне. Тетяна Байдюк профільної художньої освіти не має. Живописом захоплюється з 10 років. Досі зберігає свої перші роботи. Змальовувала персонажів з новорічних листівок. Ось ця робота із самих давніх. Ця робота з самих давніх. Років 10-12 я малювала на Новий рік з листівок. Мені дуже подобалася тематика Нового року. По суті, і зараз подобається. Нагадує про дитинство, тому ці роботи не викидаються. Розписом стін жінка зайнялась, коли залишилася без роботи у 2012 році. Говорить, хотіла заповнити свій вільний час та створити щось прекрасне. Цю роботу площу 15 квадратних метрів художниця присвятила доньці. Моя дочка любить сильно хаски, вона тоді була маленька. Моя дочка дуже любить собак породи хаски. Вона тоді була маленька, і я вирішила приїхати і намалювати їй щось приємне. Моїм сусідам це теж дуже подобається. Мені подобається цим займатися. Я отримую велике задоволення не від того, що колись може бути, я десь в історії запам'ятаюсь, буде відмітка. Ні. Саме споглядати те, що навколо нас, це відповідає моєму характеру і робить свято навколо. Це моє. 68-річна Людмила Топчеш живе у цьому під'їзді 34 роки. Говорить, під'їзд змінився кардинально. Мені дійсно дуже подобається, як розрисовано і як Таня. Мені дійсно дуже подобається, як розмальовано і як Таня взагалі малює. Вона й мені картини малювала, дарувала, моїм знайомим. Ну дуже красиво, коли заходиш в під'їзд. Коли приїжджають гості, вони дуже радіють і говорять, у вас тут як в галереї. Найбільше мені подобається Венеція, тому що вона дуже цікава і дійсно хотілося б там побувати. Намальована дуже добре. Використовує художниця переважно водоемульсійні фарби. Малює морські та лісові пейзажі, тварин та натюрморти. Писати портрети не любить. Говорить, більше до вподоби великі картини, тому що полюбляє складнощі. Перед тим, як почати малювати, створює необхідну атмосферу. Спочатку включається музика, в основному це... В основному це або сучасна обробка класиків, або щось саме інструментальне. Вмикається музика, чашка кави і починається робота. Я завжди працюю без олівця, без начерків. Тобто начерк сам вже йде фарбою. Наноситься фарба і додається, і з'ясовується вже вся картина. І навіть після цього йде робота з удосконалення. Зараз роботами художниці прикрашені перший та сьомий поверхи. Тетяна Байдюк планує розмалювати усі поверхи, а вже навесні цього року жінка відкриє першу виставку, де представить картини, виконані акварелью та олією. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.